Співробітники бюджетних підприємств, які хворіють або перехворіли на коронавірус, можуть розраховувати на матеріальну допомогу від міста. Про це заявив виконуючий обов'язки Харківського міського голови. Кошти в міському бюджеті вже передбачені. Ми виділили гроші не тільки на лікарів, ми виділили гроші і на вчителів, і на працівників бюджетної сфери, які переболіли або, можливо, переболіють ковідом. Сьогодні ми в стадії оформлення порядка 40 заявлень у нас написано тільки по вчителям, лікарі – те ж саме. Сам розмір матеріальної допомоги залежатиме від ступеня тяжкості захворювання заявника. Тому фіндопомога від міста для харків'ян коливатиметься від 5 до 10 тисяч гривень. Первоначально ми хотіли застрахувати їх. Потім ми зрозуміли, що не треба страхувати, ісходя з чого. Во-первых, страховий случай є чи ні, але ми повинні заплатити. Тобто економіка нам показала, а знаєте, от, коли вважаєш бюджет, да, ти ж як в сім'ї вважаєш бюджет, сидиш і дивишся, там, на цю статтю краще зекономити, тут потратимо, тут краще на ЖКХ пустимо, тут краще там, ремонт в школі зробимо, тут краще внутріквартальну дорогу або магістраль, віадук треба строїти. Ну, багато питань. Транспорт. Тому ми посчитали, що для нас вигідніше, как для города, как городского бюджета, из нашего бюджета, при том, что человек предоставляет справку и пишет заявление, что он там заболел, все, ми виділяємо матеріальну допомогу. Наразі до міста надійшло вже понад 100 заяв, і це лише співробітники міських навчальних закладів. Леся Копелюк та Віктор Ноздрачов, Харківські звісті.